Свердловина з водою між цими багатоповерхівками з'явилась сьогодні зранку. Вже завтра тут встановлять ручний насос і можна буде користуватися. Водорозбірну колонку обладнали навпроти під'їзду пані Світлани. Жінка радіє, що тепер у екстреному випадку не залишиться без води. Це дуже добре. Нам вона треба, тому що якщо не буде води, мало ли що, зараз така ситуація в країні, що навіть не постирати, не смити, не посуду помити – це дуже хороша новина. Вже 5 таких свердловин встановили на житлових кварталах Лівобережжя. Вода в них ґрунтова і підходить для технічних цілей. Завдяки ручному насосу набрати її можна і без електроенергії, на відміну від деяких будинків, де водопостачання вимикається разом зі світлом. Може відключитися світ в районі, де стоїть насос, давлення немає, люди тільки мають воду на перших етажах, єлі-єлі. Далі вище вода, к сожалению, не піднімається. Вода відключається внезапно і, опять же, може на півдня, може на 4 години. Бувало, у нас і на сутки не було води. Усього обладнають з півсотні свердловин, бурять їх глибиною до 30 метрів і виключно на лівому березі. Це, власне, така історія, як з колодязями. Вони можуть там десятиріччями працювати, поки є вода. Більше того, лівий берег, він, скажімо так, має ґрунтові води набагато вищі, ніж правий берег. Тому, тобто, проблем з водою на лівому березі точно ніяких не буде. А для мешканців Правобережжя встановлюють ємності з технічною водою. У використанні їх вже 40, ще 60 обладнаються незабаром. Об'єм однієї – більше 2000 літрів. Запаси в діжках регулярно поповнюватимуть комунальники. Крім того, взимку вода не замерзатиме. В цих ємкостях будуть знаходитися нагрівательні прибори, які будуть підтримувати температуру, тобто кипятити її ніхто не буде, але там буде постійна температура, там, скажімо, не ніже 5 градусів. Та у мережі люди почали хвилюватися, що воду можуть просто отруїти. Для цього в діжках передбачили спеціальний захист. Всі горловини мають пломбіровку, тобто це пластикова і номерна пломбіровка. У нас фіксація, хто, де, коли її заправив. І помимо цього у нас опечатана ця водою. Поки що ємності не користуються особливою популярністю, бо в квартирах людей є водопостачання. А от минулого тижня вони б стали у нагоді, кажуть місцеві. Ну, води десь було, ну, півтори доби десь не було води, але ми запаслись. От якраз це в середу бахнуло, а у вівторок ми замовили аж 3 бутлі води. І я така на себе була рада і щаслива, ви собі не уявляєте. Люди переконані, росіяни і надалі нищитимуть критичну інфраструктуру України, тому діжки з водою точно знадобляться. Якщо не буде більш як добу або дві, або не попередять і не встигнемо набрати води, то такі ємності доречно встановити. Це треба. А для зручності дніпрян знайти свердловину чи ємність з водою можна на Google мапі. Синім позначені заплановані місця водозабору, а зеленим – вже діючі. Софія Куценко, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.